Затишок по-скандинавськи. Це не абстрактне поняття, а ціла філософія, яка називається «хюгге». Вона вже відома в усьому світі і має чимало адептів. Адже якщо жити по «хюгге», вам не потрібні дорогі пафосні меблі та ремонт. Уся суть у деталях. Запахи, смаки, тактильні відчуття. Як створити гармонію по «хюгге» і налаштуватися на позитив, розкаже наша Наталія Луценко. Якщо пошукати слово «хюгге» в інтернеті, то мільйони фотографій розкажуть, що таке скандинавський комфорт і який має вигляд у приміщенні. Це про камін і ароматний гліндвейн, про теплі шкарпетки та ніжні пледики, про солодке какао та сімейний перегляд фільму. Катя Карлінг живе у Швеції. Вона знає, як створити хюгге-атмосферу по-данськи або ж лагом по-шведськи. Поняття схожі, спільний знаменник у яких – затишок і вміння жити в моменті. Запах, вкус, цвіт, відчуття, тактильне відчуття – це все складається в одну картину. То есть хюгге важен как бы душевний настрой наслаждением жизнью в моменті. І заради життя в моменті не обов'язкові вишукані та дорогі речі. Катя вчить, як розгледіти потрібні деталі. Для примера хочу показати несколько подсвечников. Они выглядят достаточно приземленно, и разглядеть в них вот такую симпатичную историю в прозрачном стекле не всегда бывает просто, когда мы просто в магазине на это смотрим. А когда мы понимаем, как подсвечник будет выглядеть со свечой на столе, что это вот такое вот обрамление для живой свечи. Гармонійний куточок в оселі став особливо необхідним під час карантину. Декораторка Вероніка Зубко не гірше за скандинавів знається на затишку. Своїми секретами поділилася в книзі, де все максимально просто. Миттєво інтер'єр не зміниться, але почати можна з ревізії речей навколо. Залишати те, що служить, а решта зайве і часто створює захаращеність. Найлегший спосіб створити хюгге у себе вдома – це подивитися на речі, яких ти касаєшся більше 4-5 разів в день. Просто відмітити їх для себе і купити самого высокого качества, которое вы себе можете позволить. Если мы говорим, чего мы касаемся, для меня, например, это чашка, да, я ее касаюсь там 4-5 раз в день, я ее покупаю самую лучшую, самую красивую, которую я только могу себе позволить. Про мистецтво затишку Вероніка розповідає сотням студентів онлайн. Хюгге – це не про блиски розкіш, це простота і функціональність в усьому. Елемент, без якого скандинавська атмосфера навряд спрацює, квіти та вазони. І точно не в рядочок на підвіконні. Вазон може бути як часть композиції, на подоконнике, где к нему будут книги, какие-то скульптуры. Этот вазон должен быть в интересном кашпо. Комфорт и затишок має бути и за межами будинку чи квартири. Хюгге можно відчути в київській кав'ярні на Станіславського. Засновниця Оксана й не знала, що створила комфорт по-данськи. Роками декорувала все інтуїтивно. Шукала на барахолках антикваріат, який впишеться в інтер'єр. Цей суперзатишок і атмосфера як магніт для гостей. Наші гості кажуть, що Боже, це ж в мене, в моїй бабусі був такий стілець, і такий стол, і такий чайник. І така чашечка. Мені здається, це теж впливає на цей момент затишку і комфорт, тому що люди потрапляють в своє дитинство. Не просто пояснити конкретно, що таке хюгге. У данського слова немає точного перекладу. Простіше створити цю атмосферу. Особливо вона потрібна нині. У сірі холодні дні української зими ще й в очікуванні локдауну. Та коли у власній оселі є комфортний куточок, де тепло й ароматно, поруч смачне какао в улюбленій чашці, то відчуття щастя непомітно огорне. Подарує такі потрібні спокій і затишок. Усе це про скандинавське хюгге, яке легко може бути і українським. Наталія Луценко, Дмитро Матвієнко та Микола Зоценко. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.